Но время-то идет, уже прошло 6 лет. И вот дети, которые родились на территории временно оккупированного Крыма, им уже 6 лет, они уже пойдут в школу, и они уже не знают, что такое Украина. Мы теряем поколение. Підлітки, які були дітьми 6 років тому, от сьогодні один із них затриманий на перетині кордону з повним пакетом документів, і з військовим квитком, і з контрактом на службу, і з посвідченням члена там військового формування Російської Федерації. Ну, є ця інформація в ЗМІ вже, повністю соцмережі прописали. Ну, людина абсолютно по-іншому ставиться до України. За 6 років його виховали не так, як є. Він там служить і все. Що він тут робив? Приїхав вступати до якогось нашого вищого навчального закладу на підконтрольній території, українського. Він же ж він визнає там, да? От почав там служити. Тому дійсно це величезна проблема, там абсолютно інша. Там же мілітаризація йде не тільки временно Криму, да? але і тут, і в школах, ви ж знаєте, звичайно, там учать дітей просто пользуватися калашником. 100% це величезна проблема, і час працює не на нас, тому я говорю, для чого рік, щоб зрозуміти, що це не працює. Для чого рік? Дають чіткий сигнал, Україна, або ти визнаєш територію ось окуповану, і там є окремий статус, громадянська війна, або нічого не припиняється. Путін чітко говорить, я не спішу нікуди. Час працює на нього в плюс. Бо коли закидають, та от в Росії все погано, вони з голоду сьогодні помруть. Друзі, не помруть. Ситуація економічна набагато гірша зараз у нас. І вона з кожним днем стає все гірше, гірше, гірше. Тому що, крім того, що в нас зовні дуже непроста ситуація реально. Війна, анексія Криму. Та ми ще всередині економіку, дачі, губимо. Самі себе всередині руйнуємо.